цікаво, чи збирається хтось на Новий рік запрошувати Снігуроньку. Давайте дізнаємось. Здравствуйте. Скажіть, будь ласка, а ви на Новий рік збираєтесь заказати Снігурочку? Думаю, що так. Да. А ви часто їх заказуєте? Чесно говоря, ні. Разве що... Ну, а скільки? Ну, разве що було, може, один раз. Снігурочку? І що? Ну, подобалось. Ну, взагалі-то є така ідея. Ну, это пожелание ребенка. А вам не нужна Снегурочка? Ну, думаю, нужна будет. Ну, я подумаю. Ну, подумайте, а то я достаю, мерзну все-таки. Ви збираєтесь на Новий рік замовляти Снігуроньку? Так, можливо, стриптизершу. Так, вам одразу стриптизершу, Снігуронька вам не підійде? Чому? Підійде. Якщо ви згодні, можна. Потрібно за ціну договорити. Ну, а ви часто це робите? Скільки ви ще даєте? Ну, не знаю. Домовимось. Я не планував ще, але ідея хороша. Ну да, я тут вже стою все-таки. Ну да, глядя на вас, я действительно, по-моєму, ідея хороша. Я закажу, наверное. А сколько дадите? А сколько сейчас это может стоить? Ну я не знаю, только начала, это мой первый. Ну, вы как думаете? Ну, посмотрите. Я бы все отдал. Скажите, вы собираетесь на этот Новый год заказывать Снегурочку? Ну, не знаю, может быть. А так может я с вами? Ну. Не, а чого ви думаєте? Я ж так підхожу. Не, підходите, да. Ну, хорошо, скільки даєте? Ну, я думаю, договоримося. Ну, ладно, договоримося тоді. Йдемте? Да. Не знаю даже. А так що, от чого це зависить? Ну, я ж приїжджий просто. А откуда ви? Запорожська область. Запорожська, а у вас там є снігурочки? Есть. Есть? А вам наші не нравятся? Так что, наши или запорожские? Ну, вообще, тут-то нахожусь, значит, ваши. Наши, да? Скажите, а вы знаете такой канал Star TV? Знаю. Знаете? Вы смотрите Star TV? Ну, конечно. Так вот, я из Star TV. Скажите тогда в камеру, Star TV – крутой канал. Star TV – крутой канал. Star TV. Привет, каналы Star TV. Star TV – крутой канал. Star TV!